Викрити злочинні схеми. Народні обранці хочуть звернутися до уряду, правоохоронців та антимонопольного комітету, щоб ті розібрались з корупцією в енергетичній сфері. Парламентарі підозрюють, їхній колега, голова профільного комітету Андрій Герус, у змові із членами енергетичної нацкомісії заробляли на незаконних оборудках. Йдеться і про імпорт електроенергії з Росії, і про навар на посередництві між двома державними компаніями, і про створення низки фірм-прокладок. Схеми працюють для наживи окремих бізнес-груп. Про дешеву енергію для населення не йдеться. Через прибутковість експерти вже назвали схеми Андрія Геруса «золотим ключиком». Господин Герус влиял на формирование Национальной комиссии по регулированию энергетики. К сожалению, членов Нацкомиссии назначал своим указом президент. И я глубоко уверен, что в очередной раз президента подставили. Кому они хотели как лучше? Генерации или трейдерам-спекулянтам? Кстати, вот ответ на этот вопрос, в моем понимании, должны дать правоохранительные органы.